Пане Сергію, з приводу інтерв'ю. Ну, по-перше, наскільки вам було цікаво, щось нове ви дізналися від пана Богдана. А інше питання: так чи дійсно є прецеденти зарплат або, скажімо так, дотацій, окрім державних, і що з цим робити, на вашу думку? Чи варто зараз звертатись увагу на це і щось робити вже конкретно? По-перше, само інтерв'ю, не повірите, але я не дивився. Ну, там 3,5. Я вам відверто кажу, не було ще часу, да. Але я читав дуже багато інформації в інтернеті, тобто цитат відповідних. Це по-перше. Тому максимально об'єктивним не буду. Виходячи з того, що я для себе вбачаю важливим, по-перше, треба звернути увагу, що всі ті моменти, про які на сьогоднішній день цитати, з яких я дізнався, вказує пан Богдан, ці всі моменти, вони не виникли там сьогодні, на його думку, да, якщо вони справжні, за його позицією, а вони вже колись були. У мене одразу виникає питання, чому саме зараз він про них каже. Було б логічним, коли це відбулося зараз, і зараз пан Богдан сказав, от сьогодні відбулося таке-то, або вчора, або позавчора. Тобто, зрозуміло, що це умисний захід, спрямований з якоюсь метою. Не просто для того, щоб надати інформацію суспільству. Навіть підстав нема, просто просто ті факти, що без заперечень, я думаю, з цим ніхто не буде сперечатися. Так? В тому числі, на якому каналі це відбувалося, в тому числі, за участі кого журналістів це відбувалося, це також спрямовує мене насамперед на ту думку, що цей захід умисний, спрямований на те, щоб максимально дискредитовувати, продовжувати президента і його команду. Це для мене. По тим фактам, які були опубліковані, тут я не буду також, напевно, оригінальним, якщо скажу, що якщо факти, про які каже та чи інша особа, будь-хто, бо Богдан чи не Богдан, або президент, і ці факти містять ознаки складу злочину, має бути реєструватися кримінальне провадження, розслідуватися відповідні обставини. І внаслідок кримінального провадження можемо встановити, чи правда, чи це ні. Напевно, десь таке відношення до цього інтерв'ю. Все інше щодо того, в якому стані, хто був. Зарплату дають в конвертах чи ні? Мені не дають зарплату в конвертах. Все, почула вас. В якому стані, хто давав інтерв'ю, розумієте? А не в конвертах. Для мене це не цікаво взагалі, і я б це не обговорював. Я обговорював би, можливо, ті тези, які були, і ще раз кажу, аналізував би не тільки про що вони, а чому вони виникли саме зараз. І тоді ми десь можемо дізнатися якусь правду з цього приводу. Да, хотя я ждал, что уже криминальное провадження є, ви о ньому говорили в самом начале передачи, просто Богдана должны сейчас допросить по даному факту, как свідка, і он должен стати более конкретнее, чем он сказал. О, це вже цікаво. А це вже цікаво. Я хочу додати інформацію, бо ми ж не можемо тупотітися лише на зарплатах. Тут ще цікавенького підкинули нам. Це Лерос, який заявив про те ж саме, що й Богдан, його так і не допросили. Тоже вопрос, почему? Фракції «Слуга народу» заявив, що фракції «Слуга народу»... Може, детектив ще показання. Я кажу, може, там черга. Занят, там очередь. Ну, так багато ж справ. Те, що його не допитали, це ж його інформація. Ми ж не знаємо фактично, що там відбулося. Так, дивіться, ще одне явище... Правда, я б так не стверджував. Я б стверджував таким чином, що за інформацією, озвученою паном Леросом, його не допитали. І не озвученою ні НАБУ, ні Генеральною прокуратурою про те, що його допитали.